Це Хмельницька міська дитяча поліклініка. О 9:30 у реєстратурі. Черг немає. Півтори години до цього тут була інша ситуація, каже хмельничанка Вероніка. Сьогодні зранку приходжу, приблизно це десь 8 годин щемись, черга, 50 десь чоловік приблизно на те, щоб взяти талончика. Дозвонитися неможливо, хоча на реєстратурі кажуть, що можна дозвонитися і записатися в чергу. Дозвонитися нереально, може 1-2 чоловіка там дозванюється. Хочемо вже попасти від понеділка, навіть і то, напевно, що від четверга, хочемо попасти до дитячого ендокринолога. Талончики в реєстратурі по телефону неможливо замовити і по онлайні в тому числі також. Саме складніше було записатися до кардіолога. Мені дитині потрібно перед школою пройти кардіограму, і ми там талони, виходить, були лише через тиждень видавалися до спеціаліста. То ми записалися в частний кабінет, тому що треба якби швидко нам по стану здоров'я. Взяти талон на прийом до лікаря у Хмельницькій дитячій поліклініці можна у три способи. Перший – у реєстратурі, другий – зателефонувавши до гарячої лінії реєстратури, третій – записавшись до електронної черги через систему Medics. До одного лікаря, залежно від спеціалізації, видається 20-30 талонів на зміну. Вони розподіляються пропорційно. Третина видається у реєстратурі, третина – у телефонному режимі, третина – онлайн, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дегтярук. Онлайн-запис. В середу відкривається прийом на понеділок, вівторок, середу наступного тижня. Автоматично система в четвер відкриває прийом на четвер, в п'ятницю вночі відкривається прийом на п'ятницю. Найбільше зараз потік хворих іде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, дві зміни в нас, дві зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було два кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до 4-ї години. У реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки працює 5 реєстраторів. 3 – у першу зміну, 2 – у другу, каже медичний реєстратор Хмельницької міської дитячої поліклініки Юлія Бойко. Починають видавати талони до спеціалістів та записувати на прийом у телефонному режимі з 8-ї ранку. Талони до спеціалістів – ортопед, травматолог, хірург, окуліст, кардіолог закінчуються за хвилин 20. До окуліста в 15 хвилин закінчуються, до ортопеда в 10 можуть закінчитися. В нас працює 2 телефони Укртелекома і 2 мобільних телефони. Відповідає, з 8-ї години сідає поки місць один реєстратор на телефон. Закінчилася черга, сідаємо 2. Ситуацію із видачею талонів та зменшенням черг у Хмельницькій міській дитячій поліклініці намагались цьогоріч виправити, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В цьому році ми, звичайно, трошки намагалися розвести, але значно це не зменшило черг. Електронний запис, він потребує удосконалення. Нещодавно в нас були такі скарги про неможливість записатися до дитячого кардіоревматолога. Вияснили, що запис йшов тільки на тиждень наперед. Ці обмеження про тиждень будуть зняті, і можна буде записуватись навіть за місяць наперед. Наталія Сідова, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.